Усюди велику увагу надавали охові здоров'я, тому з особливою цікавістю дослідували районну поліклініку. Тут працює більше як 600 жінчин, і для кожної зростової категорії призначені свої гаранти. Починаючи від отримання жилля і організації вольного часу до матеріальної допомоги шматдітним сім'ям і одинокій матці. Окремо того, жінчини можуть скористатися платними послугами зі спеціальною скидкою. А різностайність і популярність процедур тут немагчимо не відзначити. Серед народних фаворитів – душарко. Коли почався отопительний сезон, я принимала эти 10 процедур, приняла, а потом еще перед весенними днями тоже будем заниматься этими процедурами, потому как надо держать форму. Необыяковые до здоровья и на фарфоровой фабрице. Окромя физиотерапии, ингаляции дантиста, на предприемстве раз в месяц консультации проводят врачи, якія необходимы менавіта жанчинам. До речи, все послуги тут абсолютно бесплатные. Треба отзначить, что физично тяжкую работу або небезпечную для здоровья жанчины не выконывают. При этом объем працы не маленький. Например, у самым творчим, малявничим цеху жанчины в день расписывают як минимум 300 выработок. Белорусский союз женщин заинтересован в том, чтобы знать, сбывать, видеть, анализировать, как же на местах оказывается медицинская помощь женщинам, как у нас сохраняется детство. И вот сегодня то, что мы увидели на фарфоровом заводе, это, наверное, дорогого стоит. Союз жанчин не покинув без уваги і доми, у яких виховуються неповнолітні з особливостями фізичного розвиття. У Міжнародний день інвалідів активістки навідали сім'ю, де мати виховує дитя-інваліда. Трьохгодовій Вероніці привезли самые разные подарунки і ліки. Я даже не знала, що ко мне приедут. Спасибо большое, что поздравили. За подарки спасибо. Умацування здоров'я, клопот про сім'ю, притягнення жінчин у адміністраційний процес – основні задачі об'єднання. Удобруши з гэтими указаннями справляються годно. Але уже зараз, на апошньому гэтым годзі посяджэння, жінчини обмярковують корисне для усяго регіона розпрацовки на наступний год. Катерина Сапельникова, Валерий Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель».